Віталій Шевченко приїхав до Полтави з Борисполя. Тут хлопець упродовж 12 днів займатиметься у військово-спортивному таборі. Говорить, у майбутньому хоче стати десантником. Займався, але це взагалі перший раз приїхав. Дуже хотів потрапити у ВДВ, у десант. І вирішив почати займатися професійно, так сказати. Польовий табір організований за сприяння Полтавської авіаційної комендатури. Курсанти на практиці відпрацьовують всі дисципліни, які вивчали упродовж року. Заняття з рукопашного бою, орієнтування, десантну підготовку та тактичні заняття з оборони й наступу. На рівні з хлопцями підготовку у таборі проходять і дівчата. Аня займається вже півтора року. Приїхала сюди з Кременчука. Самое интересное, это, наверное, ночные тактики, когда нас будет, мы не знаем, мы выбегаем на поле, все как в жизни, то есть нам дают команды, мы бегаем, у нас есть якобы противник, которого нам нужно победить. Крім подібних занять, курсанти відпрацьовують ще й стрибки з парашутом. Цими вихідними, розповідають, повернулися з Дніпропетровська. Рустам за півтора роки навчання у Чутівському філіалі стрибав вже 7 разів. Перші 2 рази найстрашніше, після того не так уже страшно. Просто знаєш, що буде відбуватися. Стрибали в Дніпропетровську, Волновахи, в Скадовську, Херсонська область. Найменші ж курсанти з парашутом ще не стрибали, але у всьому іншому не відстають від старших вихованців. Ходимо в строєвою, учимо пісні, стрільбами займаємося, на поход ходимо. Саме за такими вихованцями певні досвідчені фахівці – майбутнє нашої держави. Більшість з них бажають служити в армії і не просто йти по контракту. Діти хочуть йти в воєнні інститути і продовжувати діло своїх отців, дідів. Всі хочуть миру, ніхто не хоче війни в даний момент. Всього у таборі цього року побуває до 100 юних десантників – від 8 до 18 років.